своєї творчості. Ти цього свята, і без ніки ти.
Та головне, її треба відчувати, як тисячі поглядів, подихів, ароматів. Музика дає нам змогу хоч на мить, нехай лише подумки, перенестись у ті чудові місця, про які мріє, мабуть, кожен з нас. Музика стирає всі кордони. Давайте на мить уявимо, що ми знаходимося в країні поцілунків і кохання, в чарівній і солодкій різдвяній Франції. Шарль Дюмон, «Падам, падам», аранжування Анатолія Вихованця. Порушив тишу чудовий спів. Адольф Адам, американська колядка «О свята ніч». Солістка Вікторія Чайка. Thank you.
оркестру Анатолій Андрійович завжди у пошуках нових творів, ідей, нових форм виконання. Він працює над оригінальними авторськими аранжуваннями творів та надає їм нового звучання. Залучає до співпраці нових виконавців, котрі вносять щось своє та урізноманітнюють творчість духового оркестру. Тож до вашої уваги народна колядка «Під віконцем». Солістка Уляна Томчук. Yeah.
Ігоря Анатолія Андрійовича має змогу здійснитись. Ви, шановні глядачі, станете першими, хто почує твір Віктора Берковського та Сергія Нікітіна в аранжуванні Анатолія Вихованця під музику Вівальді. Thank you.
Thank you.